Якщо я тебе не умию, не матимеш частки зі мною. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Пресвященні владики, всечесні, всесвятліші, преподобні отці, дорогі отці діякони, достойні брати семінаристи, дорогі в Христі, брати і сестри. Слава Ісусу Христу! Цією надзвичайно глибокою літургією Святого Страсного Четверга ми з вами розпочинаємо святкування Пасхи. Бо пасхальне таїнство має таких три головних моменти, виміри чи кроки. Це є страсті Христові, Його смерть, розп'яття на Христі, Його славне і триденне воскресіння. І жодне з тих трьох частин не є зрозумілим і прямо неможливим без інших двох. І ось сьогодні, коли ми звершуємо цю літургійну пам'ять тайної вечері, яку спожив наш Господь і Спаситель перед своїми страстями, ми начебто входимо, розпочинаємо переживати це глибоке пасхальне таїнство наших часів. Зокрема, цього 2024 року. Ми добре знаємо, що старозавітня юдейська пасхальна вечеря була єдиним моментом, коли Божий народ Старого Завіту святкував Пасху. Інших моментів, окрім цього, в них не було. Христос казав своїм учням: «Я так бажаю, так прагну спожити з вами Пасху». І ось цю пасхальну вечерю, яка згадувала визволення Ізраїля з Єгипту, згадувала момент, коли ангел-месник оминув доми Ізраїля, пройшов мимо тих домів, які були позначені кров'ю Агнця, спомен цієї старозавітньої події Христос наповнив цілковито новим змістом. Не тільки сенсом, але глибокою дійсністю. Сьогодні у цій пасхальній, але тайній, містичній, таїнственній вечері в образі нашого Христа Спасителя ми бачимо Бога, який дає себе, уділяє себе своїм учням. Це Він, той новозавітній пасхальний агнець, який своєю кров'ю викупить людський рід від месника ангела смерті. Але Христос не тільки йде віддати своє життя за спасіння світу, не тільки йде вмерти за своїх учнів, але Він йде дати себе їм. Змістом цієї новозавітньої тайної вечері є те, що наш Господь Спаситель не тільки віддає себе за людей, але дає себе людям. Він дає їм те, ким він є. Всі ті жести, слова тайної вечері нам про це говорять. Він їм каже: «Прийміть моє! Їжте моє! Пийте моє!» Це означає, що змістом цієї таїнственності є те, що Христос хоче передати кожному, хто є причасником людської істоти, можливість бути причасником Його божества,
Він став людиною. Але даючи себе людям і віддаючи себе за спасіння людей, Він хоче, щоб ми були причасниками не тільки Його людства, але теж Його божественної природи. Він хоче дати себе. Нам часами є важко підібрати навіть відповідні слова в наших мовах, бо сьогодні люди думають по-інакшому. Нам легше зрозуміти, коли хтось за нас щось зробить. Але нам видається, що це щось таке, що є ззовні. Я тут ні при чому, за мене хтось щось зробив. Так, Христос помер раз і назавжди за усіх людей. Але Він хоче, щоб усі люди усіх часів і усіх народів отримали щось від Нього самого, отримали Його частку, стали причасниками Його боголюдського єства. Сьогодні ми святкуємо в особливий спосіб таїнство священства і Євхаристії. Сьогодні є свято наших священників. Саме зміст новозавітнього Христового священства і полягає в тому, щоб те, що дав Христос своїм учням на тайній вечері, стало доступним усім людям, не лише якомусь маленькому колові вибраних. Щоб та дійсність страсної пасхальної жертви Христової була не тільки за людей, але людям. Без священичого служіння сьогодні для нас усіх Христос, Бог Отець, Дух Святий були б якимись далекими. Ми б, може, чули, що хтось за нас віддав своє життя, за наші гріхи. Але нам так треба когось, хто би нам це подав. І ось Преосвященні Владики, дорогі отці, отці діякони, бути Христовим священником означає давати себе людям. Справжнім священником є той, хто себе уділяє людям. Не тільки те, що він має, знає, вміє, але те, ким він є. Те, що він має у своєму серці. Те, ким він є для Христа і у Христі. І той священник, який себе уділяє людям, він тоді має частку з Христом. Це сьогодні ми побачили у тому дивному приниженні Бога перед людиною під час вмивання ніг, які чинить Христос своїм учням. Навіть сьогодні, через служіння єпископів. Сьогодні дозвольте мені сердечно подякувати усім нашим священникам, які себе дають людям. Які часом відчувають, що люди п'ють їхню кров. Готові розтерзати їхнє тіло. Але ви є носіями тіла Христового. Є ті, які годуєте їх небесним хлібом. Ми сьогодні освятили святе Миро. Той священик, який віддає себе своїм людям, він є тим миром, тими пахощами Христовими. Бо можемо мати миро, але як немає священника, який намастить тим миром Божий народ, та свята олія лишиться лише тут на престолі, а наш народ не стане родом вибраним, не стане царським священством, не стане народом нового заповіту. Ми сьогодні освятили антимінси, рухомі престоли, на яких буде звершуватися таїнство Пресвятої Євхаристії. Але що з тих престолів, що з тих антимінців, як немає священника, який скаже над хлібом і вином ті сакральні священні слова Христові,
беручи частку у тих словах, прийміть, їжте, це є тіло моє, пийте, це є кров моя. Сьогодні, коли ми вглядаємося в Христа, який не тільки вмирає за людей, але дає себе людям, я хочу особливо згадати наших двох ув'язнених отців-редемтористів, отця Івана і отця Богдана. Вони сьогодні терплять у Христі і з Христом. Вони сьогодні справді йдуть за Христом на хрест. Ми сьогодні просимо, молимося і працюємо, робимо все, що можливе, щоб їх звільнити. Але в цей день священства, ми не можемо не згадати про тих священників, які терплять, які до кінця п'ють чашу Христових мук і страждань і остаточно віддають себе своєму народові, своїй церкві, віддають себе як жертву за гріхи багатьох. Так цікаво, що якраз напередодні цих святих днів ми отримали ще одну потрясаючу, сумну новину. В селі Олександрівка Скадовського району на Херсонщині якраз в Страсний тиждень не просто захопили наш храм, але здійснили святотатство. Пересвятили цей храм і приєднали його до церкви, Руської православної церкви. Вдивляючись в ті кадри, в ті картини, мені приходять на ум слова пророка Ілії, який взивав до Господа, кажучи: «Господи, пророків твоїх повбивали, жертовники твої поруйнували, лишився я один, і мого життя шукають». У цей Страсний четвер ми молимося за тих наших людей на окупованих територіях, які справді лишились як вівці без пастиря. Але це до них сьогодні хоче прийти Христос. Лише у знаний йому спосіб, щоб їх зробити причасниками його таїнственної пасхальної вечері. Сьогодні ми молимося за всіх тих, хто ще не знає Христа, хто чув про Нього, але Його самого ще не зустрів. Щоб наша церква послужила в повні своєму народові, кожному українцеві, кожному чоловікові, жінці, дитині, нашому воїнству, щоб усі ми разом могли стати причасниками Його тайної вечері. Бо це наша молитва сьогодні. Вечері Твоєї тайної, днесь, Сине Божий, мене причасника прийми. Амінь. Слава Ісусу Христу!